Мінус іще один. Бійці ГУР відправили на дно черговий російський корабель. Ракетний катер «Івановець» затонув після 6 прямих влучань морських дронів «Магура-V5». Як Україні, яка фактично не має власного флоту, вдалося здійснити майже неможливо? Та як це змінює правила гри у цілому Чорноморському регіоні, аналізувала Ольга Жедецька. Ці кадри роботи українських надводних дронів по російському ракетному катерові «Івановець» облетіли увесь світ. Військові, інженери, аналітики вкотре здивовані, як українським розвідникам вдалося знову відправити російський воєнний корабель за відомим курсом. Це серйозна і велика знакова успішна операція. Тобто без припущень, без знаків «але», повне знищення ворожого катера, який був на бойовому чергуванні – це серйозний успіх для України і, відповідно, провал для флоту агресора. І не перший. На 2022 рік у Чорному морі базувалося близько 120 російських кораблів і катерів різного класу – субмарин та суден обслуги. За неповних 2 роки війни знищено 23 одиниці, ще 18 – пошкоджено. Отже, на дно пішли флагман Чорноморського флоту Росії «Крейсер Москва», великі десантні кораблі «Мінськ», «Саратов» та «Новочеркаськ», буксир «Василь Бех», підводний човен «Ростов-на-Дону», чимало великих і малих катерів, зокрема, новітній типу «Каракурт». І це суттєво обмежило операційні можливості російського флоту, який дуже вільно почувався в акваторії Криму, загрожував узбережжю Одещини і Миколаївщини та обстрілював українські міста ракетами. От зараз ситуація змінилася, тому що перебувати на зовнішньому рейді Севастополя небезпечно. І вже практично рік, як ці кораблі, носителі носії ракет «Калібр», всі практично, вони перебувають в Новоросійську. Протягом цього часу ми знищили вже, і дуже серйозно пошкодили 4 кораблі десантних із 13. І це так досить суттєво їх обмежує в можливості висадки десанту в майбутньому. Окрім того, Україна таки пробила зерновий коридор, зупинивши голодний шантаж Москви. Те, що силам оборони країни, яка фактично не має власного флоту, вдалося паралізувати російські кораблі довкола Криму, оглядачі називають величезним досягненням. Адже йдеться не тільки про вирішення поточних військових завдань. Росія розраховувала використовувати розташування Криму, щоб домінувати у Чорному морі, проєктувати свою силу через Чорне море, на узбережжя Грузії чи Румунії і Болгарії, а також на Східне Середземномор'я та Близький Схід. Тож те, що робить Україна, це не лише допомога самій собі у захисті своєї території від Чорноморського флоту, а й послаблення російських амбіцій щодо поширення свого впливу далі. І це дуже важливо. Наскільки втрати Чорноморського флоту болісні для Росії? По-перше, це значні матеріальні збитки. Окрім ресурсів, такі вартість – це десятки мільйонів доларів, 70-80 мільйонів доларів приблизно. Це, звичайно, втрата боєкомплекту, це, ймовірно, швидше за все втрата екіпажа. Це черговий доказ ефективності українських морських дронів. Фактично продовжується витискання флоту агресора за межі української акваторії і далі від окупованих територій. Окрім того, експерти зазначають, що Росія має значні проблеми з надводним кораблебудівництвом, тож не зможе відновити втрати. Після розпаду Союзу в них програма кораблебудувальна на протязі 20 років взагалі не працювала. В 10-му році вони її запустили на 10 років. Виконали десь там на 20-30% не більше по різним класам кораблів. І, опять же, ті кораблі, які вони будували, це були радянські кораблі з невеликою модифікацією, модернізацією. Цей конфлікт підкреслив, зброя у Росії не надто ефективна. Тож, якщо вона надумає будувати новий Чорноморський флот, має врахувати захист, зокрема, від українських морських дронів, українських протикорабельних ракет. Для цього потрібні сучасні морські верфі, але Росія не має зараз таких технологій. На мою думку, це стратегічний провал для російського морського панування в Чорноморському регіоні, від якого вона, можливо, ніколи і не оговтається. І якщо офіційна Москва або взагалі мовчить, або украй скупо коментує чергову втрату своєї морської посудини, то російські пропагандисти захлинаються від люті. От якщо абстрагуватися від Івановця, крейсер Москва, одна підводна лодка,
три больших десантных корабля, просто набор легких сил, помните, вокруг действиях вокруг Змеиной, которые были поражены беспилотниками бандеровцев. Наш Чорноморський флот вибивається, елементарно вибивається. Тим часом українські спецслужби запевняють, далі буде. На окупантів на нашій землі і в нашому морі чекає ще багато сюрпризів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».